Житель Туреччини Курсат Джейлан з народження незрячий. Прогулюючись набережною в Барселоні, він орієнтується за допомогою білої тростини. Але це не звичайна палиця, а високотехнологічний пристрій, який виявляє перешкоди за допомогою ультразвуку і повідомляє про них. Він також інформує про магазини, кафе і ресторани, які зустрічаються по дорозі. Коли тростина виявляє яку-небудь перешкоду, вона одразу передає відчутний сигнал. Вона вібрує і тим самим попереджає мене. Ідея створити таку розумну тростину належить самому Курсату. Вона зародилася 3 роки тому, коли чоловік потрапив в ДТП. Він вибрався з машини, але орієнтуватися в просторі йому було важко. Щоб втілити задум, Курсат заснував стартап «Вівок». Зараз компанія представляє винахід на виставці «Світовий конгрес мобільних технологій» в Барселоні. Розумна тростина V-Walk – це складний пристрій. Можна розгорнути його ось так. Тут є датчик виявлення перешкод, сенсорна панель, мікрофон, динамік, гіроскоп, а також компас, який забезпечує більш точну навігацію. Винахідник вважає, що технологічна виставка допоможе широко розрекламувати винахід. Ми хочемо змінити світ. V-Walk – це технологія, яка змінює життя прямо зараз, і всі люди з порушенням зору повинні дізнатися про це. У них повинна бути можливість користуватися такою тростиною. Пристрій також можна підключити до смартфону. Він коштує $600 і вже продається в 59 країнах. Зараз стартап працює з іншими компаніями, включаючи Microsoft, над розробкою додаткових функцій.